Вітаємо всіх телеглядачів програми «Форум». І хочемо пригадати вам, що наші програми ви можете подивитися на каналі YouTube «Форум TV Canada», а також на нашій сторінці у Facebook «Форум TV Canada». І сьогодні до нашої студії завітала пані Ганна Козакова, вчителька недільної школи «Вифлеємська зірка», координатор культурного комітету Української православної церкви Святої Анни у Скарборо. Вітаємо, пані Ганно. Вітаємо всіх телеглядачів і друзів. Дякую дуже за ваше гарне запрошення і щаслива бути сьогодні тут у вашій телестудії. Дякуємо. Отож, пані Ганно, сьогодні ми будемо розмовляти про онлайн-концерт, який незабаром відбудеться. Перше питання. Що це за концерт і які події він присвячується? Дуже надзвичайний концерт. Перший раз ми готуємо з дітками нашої недільної онлайн-школи «Віфлеємська зірка» та з парафіянами Української православної церкви Святої Анни концерт такого формату. Перш за все, хочу сказати, що він присвячений Його Високопреосвященству, митрополиту Української православної церкви у Канаді, митрополиту Юрію, з нагоди його 70-річчя, а також з нагоди виходу на пенсію. On the behalf of the Ukrainian Orthodox Church of St. Anne's in Scarborough, all of its parish organizations, the executive, the church choir, our ladies' organizations, church school, and all of our members, we wish to greet Metropolitan Yuri on his occasion of his retirement from pastoral service and thank him for his many, many years of hard work and dedication as a faithful parish member, as a seminarian, as a deacon, as a priest, as a bishop, and of course, especially as Metropolitan. Владіці нашому високопреосвященнішого Юрі, Української православної церкви в Канаді, Богомиле царство, подай Господи, щасливе, спокійне життя, здоров'я, Боже завітання, і збережи йому на многі, многі благі літа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ми хотіли дуже привітати нашого митрополита Юрія, оскільки саме завдяки його благословенню, яке ми отримали майже 3 роки тому, коли почався карантин, і наші дітки недільної школи не змогли відвідувати заняття очно, ми отримали це благословення і почали заняття онлайн. І тому з нагоди цих свят ми вирішили організувати особливий онлайн-концерт. Всі записи будуть зроблені попередньо, а потім змонтовані. І сам концерт піде у прямому ефірі на YouTube-каналі нашої церкви 31 липня 2021 року у суботу у 2-й годині дня. Чудово! Ви вже сказали, коли буде проходити і де буде проходити, а хто є учасниками концерту? Отож, учасниками концерту, перш за все, є наші дітки, студенти недільної школи «Віфлеємська зірка». Вони разом з батьками, а також і разом з своїми викладачами готують виступи. Заснув татко на дивані, зігрітий обідом. Храпе, сопе, свище носом. Чути сусідам. А синочок слухав, слухав, приглядався скоса, потім підпіх до батечка та крутнув за носа. «Що ти, капусники, робиш?» – з'ювалась мама. «Викричаю, бо у татко погана програма». Виступи записуються у домашніх умовах. Навіть деякі батьки з дітками приїхали до церкви і зробили попередні записи. Також мені дуже радісно сказати, що 3 з наших випускників попередніх років також погодилися взяти участь і привітати Його Пресвященство митрополита Юрія. І вони також беруть участь у цьому концерті і своїми музичними виступами. Також можу зазначити, що декілька з наших парафіян, які займаються музикою, як професіонали, приймають участь у цьому концерті. Україно, Україно, після далечі горі, віднесе. Oh,
Ви є учителем у недільній школі при церкві Святої Анни Вифлеємська зірка. Розкажіть кілька слів про школу. От від котрого року вона існує і що ви вчаєте, як проходить заняття? Бо це є недільна школа, наскільки я розумію. Так, це є недільна школа. Тобто основним покликанням і місією цієї школи є вивчення з дітьми християнської моралі та Слова Божого. Загалом, як ми знаємо, наша парафія була заснована у 1958 році, але саме недільна школа почала свою роботу за 2 роки, у 1960 році. Проте онлайн, як формат школи, вона набула тільки 3 роки тому, як я вже казала, коли ми звернулися із проханням на надання благословення від Його Високопреосвященства митрополита Юрія та отримали таке благословення і розпочали кожної неділі виходити у прямий ефір через платформу Zoom, а також через інші платформи для надання уроків онлайн, де ми вивчаємо, знову ж таки, за методичним навчальним планом Святе Письмо, ми вивчаємо автентичні українські традиції, музичні інструменти, українську пісню і поезію. І, можливо, ви знаєте, що у цьому році, у лютому, ми, наша школа, я маю на увазі, викладацький склад та студенти, брали участь у міжнародному конкурсі педагогічної майстерності, присвяченого до 150-річчя з дня народження Лесі Українки. Наша школа зробила відкритий онлайн-урок з поезіями Лесі Українки, і ми отримали 2-е переможне місце серед усіх шкіл українознавчих у світі за цей відкритий онлайн-урок. І з цього приводу мої привітання нашим батькам і студентам недільної школи. Скільки дітей є у школі і скільки вчителів? У нас є 3 вчителів. Я є дипломований викладач історії та теорії української культури, що відноситься до кафедри етнографії. А в нас є вчитель музики, це Тетяна Куліш, яка має свою музичну студію Hi-Fi, і також у нас є викладач хореографії. Ви знаєте, ми навіть намагалися танцювати з дітками на протязі цього навчального року, тому що нам хотілося, щоб не тільки дітки сиділи коло екранів, але нам би хотілося, щоб і в кінці року в них завжди залишались якісь позитивні емоції. І от ті невеличкі хвилинки руху, які ми додавали з хореографом, вони були надзвичайно радісними і жвавими для діток. Також в нас є 10 студентів, які постійно відвідують наші уроки. І нещодавно до нас приєдналися навіть студенти із Сполучених Штатів та з Єгипту. Це україномовні родини, які б хотіли продовжувати розмовляти та вивчати українську мову з дітками. І тому вони вважають, що проведений час онлайн з нами – це є корисний час і добрий для виховання і підтримання української мови для їхніх родин і дітей. Чи плануєте, якщо стане вже такий час, що можна ходити до церкви, а далі проводити школу недільну в форматі, який був пару років тому, чи плануєте тримати далі онлайн-навчання і одночасно, як до вас приєдналися з Америки студенти, то чи для них ви далі продовжите навчання онлайн, а з вашими дітками будете вже так в іншому форматі, тобто віч-навіч працювати? Ви знаєте, це дуже цікаве запитання, але воно водночас дуже складне, тому що наперед мені, мабуть, не так просто це розказати, адже хотілося приділити увагу і онлайн-урокам, щоб ті діти, які не мають можливості фізично прийти сьогодні до храму у клас церковний і після літургії приєднатися до нашого уроку, щоб вони також мали можливість разом бути з нами, бо ми вже, знаєте, як друзі разом з ними, і ми не хочемо втрачати цей зв'язок. Але також є діти, які будуть відвідувати літургію разом із батьками, і ми надаємо уроки під час літургії, щоб також діти могли бути зайняті, бо вони інколи не можуть себе забавити всі 2-3 години, коли упродовж літургії їм потрібно займатися чимось, так? То хотілося б на ті обидва формати поділити свою увагу. І я знаю, що за Божого благословення, якщо наш наставник храму отець Чарльз Бакстер надасть нам певні методичні рекомендації, то ми зможемо опанувати як фізичні класи, де дітки очно відвідують, так і онлайн-класи, для того, щоб підтримувати обидва формати на тепер. Чудово. Пані Ганно, що ще хочете додати? Хочу додати трохи інформації про наших учасників і про наші виступи щодо самого концерту.
Ви знаєте, цей концерт є дуже надзвичайним, тому що вперше ми маємо такого гостя з України, як заслужений артист України Тарас Постніков. Це надзвичайна особистість, тому що це і актор театру, і актор кіно. Саме він зіграв головну роль у фільмі «Владика Андрей», тобто роль митрополита Андрея Шептицького. І він також є музикант. Він грає на чотирьох музичних інструментах. Це флейта, фортепіано, ліра і також кобза. І ми будемо дуже раді вітати запрошеного гостя з України. Навчайте свої дочки, навчайте свої дочки, щоб ночами не ходили, чумаченьків не любили, чумаченьків не любили. Бо в чумаків стільки ласки, скільки в синім морі рязки, скільки в синім морі рязки. Чумак ярма накладає сиві воли запрягає, сиві воли запрягає. А серед наших парафіян, можливо, ви знаєте, є відома у цьому світі музики і гри на фортепіано піаністка Анастасія Різіков. Анастасія Різіков зараз навчається і проживає у Парижі тимчасово, але завдяки нашим технологіям сьогодні вона буде присутня на концерті, буде її уривок з концерту у Київській філармонії. І я дуже рада, що Анастасія залишається парафіянкою нашого храму і буде представлено її виступ. Також хотіла сказати, що в концерті бере участь вже наша літня парафіянка, авторка-виконавиця власних пісень у супроводі гітари Тетяна Біла. І буде прем'єра її пісні, як ми вже казали, «Злива». Лиш вітер повітам повіє, повіє, додолу тополю пригне, по травам шумлять деревії, цей дощик вже нас не мине. Його ми чекали від самої весни, слухались аж в скронях гуло. Вітри темні хмари все не несли, а дощику той не було. Я знаю, що цей концерт буде мати
різні відтінки емоцій, як є наше багате життя. Ми і радіємо, ми і плачемо, ми і співчуваємо, і тому такий буде і концерт. Він буде мати всілякі різноманітні виступи, і жанри, і емоції. І тому я дуже щаслива, що ми зібрали так багато різних виступів музичних. І дуже багато учасників, які є різними за віковими категоріями і за професійними рівнями. Я з того всього щаслива і дякую за Боже благословіння мати таку нагоду підготувати концерт. Щиро дякуємо. І прошу ще раз пригадайте, для тих наших телеглядачів, які не зможуть в 2 годині 31 числа, 31 липня подивитися на Ютубі цей чудовий концерт, де пізніше вони на Ютуб, на якій Ютуб сторінці вони зможуть це знайти? Ви можете також його подивитися у режимі запису на Ютуб каналі нашої парафії церкви Святої Анни у Скарборо, Торонто, а також на моїй особистій Фейсбук-сторінці. Дякуємо. І також, користуючись нагодою, творчий колектив програми «Форум ТВ» щиро вітає його високопреосвященство митрополита Юрія, настоятеля Української православної церкви у Канаді із 70-річчям. Бажаємо вам міцного здоров'я і всіх Божих ласк на многі літа. А вам, пані Ганно, щиро дякуємо за розмову і бажаємо вам великих успіхів. Пані Лариса, я дійсно дуже вам дякую, тому що це надзвичайна можливість прийти до вас у телестудію, познайомитися з вами особисто і також передати цю інформацію про те, як зусиллями дуже невеликої парафії ми робимо такі прекрасні духовні проекти. І дякую, що ви допомагаєте розповісти до нашої української діаспори, до наших людей з України про те, що ми робимо. І ми дуже завдячуємо вашому телеканалу за таку можливість. Хай вам щастить і творчих успіхів, і наснаги. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякую.